Отже, поки в штабі Зеленського радіють, оскільки по всіх екзитполах він в лідерах, то в штабі Юлії Тимошенко результати екзитполів категорично відкидають і беруть під сумнів. У штабі проводили свої альтернативні опитування, а зараз там уважно стежать уже за підрахунком голосів. Докладніше про те, що відбувається в штабі Юлії Тимошенко, розповість моя колега Катерина Лисенко. Катю, слухаємо тепер тебе. Так, Олексію, дійсно, тут зараз сконцентровані лише на одному, на паралельному підрахунку голосів. Кожну хвилину тут долітають якісь дані з виборчих дільниць. І на останню хвилину штаб Юлії Тимошенко пробив 29 протоколів з мокрими початками. Які результати, що показують протоколи, ми розпитаємо у народного депутата Сергія Власенка. У нього є цифри. Пане Сергію, розкажіть, які результати у ваших спостерігачів? Добрий вечір. Ну, по-перше, я би ще раз звернув увагу на те, що, на жаль, починаючи від початку виборчої кампанії, соціологія стала маніпулятивною, а відтак, звичайно, екзит-поли стали здебільшого маніпулятивними. Ми почали, як і анонсували раніше, отримувати перші протоколи. Така дуже погана копія. Ми отримали це протоколи з дільниці 320-686, це округ 91, Київська область. Згідно з цим протоколом, за Володимира Зеленського проголосувало 25% голосів, за Юлію Тимошенко 22,38, за Петра Порошенка 19,1. Тому я закликаю ще раз всіх, знаєте, не переоцінювати дані оцих екзит-полів, які абсолютно очевидно були готові ще вчора, а дочекатися все-таки реальних оригіналів протоколів, або, як люблять говорити наші глядачі, протоколів з мокрими печатками. І лише на підставі цих протоколів робити якісь висновки. Тобто ми постійно почали отримувати копії, фотокопії цих протоколів. Ми очікуємо, що завтра ми будемо мати оригінали цих протоколів, тому що за законом кожен член дільничної виборчої комісії, кожен спостерігач повинен отримати свій екземпляр оригіналу. Ми будемо мати оригінали з усіх дільниць. Ми проведемо паралельний підрахунок і, звичайно ж, повідомимо про нього громадян України. Єдине, що хочу нагадати, ось там на задньому плані результати екзит-полу, які зробила команда Юлії Тимошенка, провівши опитування людей на більше ніж 18 тисяч дільниць. Ще одне питання до вас. Ви особисто вірите, що Юлія Тимошенко буде у другому турі, чи зможе вона поступитися владою? Ви знаєте, поступитися чим, пробачте? Владою. А у неї влади сьогодні немає. Юлія Володимирівна Тимошенко – опозиційний депутат Верховної Ради. Я думаю, що Петру Олексійовичу треба поступатися владою, пакувати валізи. А ви знаєте, я дуже добре пам'ятаю результати екзит-полів 2004 року, 2010 року, коли теж з усіх екранів телебачення нам говорили, що переміг інший кандидат. А потім були паралельні підрахунки, потім були різні події, і потім були абсолютно інші дані, ніж ті, які були в екзит-полах. Ви знаєте, питання не в тому, чи я вірю, чи я не вірю. Ну, принаймні, перший протокол, який я вам озвучив, говорить про те, що Юлія Володимирівна впевнено виходить у другий тур з Володимиром Зеленським. Тому давайте дочекаємося результатів, давайте проаналізуємо дані всіх протоколів і після цього зробимо об'єктивні, а не маніпулятивні висновки. Тим більше, ви знаєте, я думаю, що якби Петро Олексійович був спокійний і вважав, що все добре, він би точно не ставив по всьому Києву сцени телеканалу «Прямий» для того, щоб зомбувати людей і розказувати, як у нього все добре. Дякую за відповіді. О півночі ми очікуємо наступні результати оброблених протоколів з мокрими початками, і тоді зможемо дати більш свіжі дані. Олексію. Подякую тобі, Катерино, і пану Власенку. Це була моя колега Катерина Лисенко зі штабу Юлії Тимошенко.